Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Помер від ботулізму. Смертельний випадок у Марганці. У Міжнародний день волонтера – історія тих, хто стали янголами-охоронцями для захисників України. Немає тротуару. В селищі Мирному діти ходять до школи просто посеред дороги. Із звичайної спортсменки в паралімпійську чемпіонку – історія Оксани Бутурчук. І про все це більш детально. Помер від ботулізму. Смертельний випадок стався на Дніпропетровщині. Мешканець Марганця приготував рибу, з'їв ввечері, а вже вранці його відвезли до лікарні. Згодом чоловіка перевезли до Дніпра, де йому ввели сироватку, та було вже пізно. Цьогоріч це вже 10-й випадок захворювання в регіоні. У порівнянні з минулим роком цифра зросла майже вдвічі, кажуть в Держпродспоживслужбі. Основна умова приготування харчових продуктів – це, перш за все, дотримуватися чистоти сировини. Тобто сировина, яка виготовляється для харчової страви, повинна бути ретельно вимита, без ніякому разі, щоб там не залишалися частинки ґрунту. І правильно дотримуватися технології приготування страв. Ботулізм – гостре інфекційне захворювання, бактерія, якого живе в річках, домашніх або диких тваринах. Ним можна захворіти при неправильному приготуванні їжі. Медики закликають своєчасно звертатися по допомогу із першими ознаками хвороби. А це подвоєння в очах, нудота і важке дихання. Якщо вчасно ввести сироватку проти захворювання, є шанс вижити. Взірець людяності та милосердя на них чекають, їм дякують та мають за приклад. Вони стали янголами-охоронцями для захисників України, поранених та переселенців. Хто ж вони, ці небайдужі люди, які простягають руку допомоги та не чекають за це винагород, дізнавалися наші журналісти. День волонтера в Україні став знаковим у 2014 році, коли сотні небайдужих громадян стали поруч з військовими, щоб допомогти їм захищати країну. Але мало хто знає, як самі про себе говорять ці янголи доброти. Людина, яка за власним покликом на свій розсуд робить щось важливе для суспільства, для життя, для нас усіх. Волонтери прикривають тил на різних фронтах. Допомагають хворим, літнім людям, бійцям. Олександра Каладжиєва згадує, з чого почалася її волонтерська діяльність. Побачила оголошення в інтернеті, що потрібні руки для того, щоб зустрічати та доглядати за пораненими. Прийшла сюди, залишилася, ми зустрічали хлопців з Іловайська. Вони ризикують життям, втрачають здоров'я, проте не зупиняються у своїй діяльності ні на мить. Свою історію згадує волонтерка Оксана Чалова. Я волонтерю, мабуть, з самого початку, з 2014 року ми починали з госпіталю, мічки, потім почали їздити до хлопців, збирати по району. Я почала в Солонянському районі, ми збирали, ми по школах їздили, там 5 ранку вставали, і їздили, об'їжджали школи, сільради, і збирали всіх речей, якраз в 2014 роки, коли це було дійсно потрібно. Постійні поїздки та тісне спілкування з бійцями. Дехто через волонтерство потрапив на війну. Так було і з Дашою Андрусенко-Якотюк. Каже, приємно, коли військові отримують допомогу з мирної України. Коли тобі присилають на фотографію такого качества, важкість, але командир з тепловізором на колінах, чи викладене ПТНХ в труселях волонтерських, чи якісь привітання, там, ну, дякуємо за те, ти як намагаються, як стараються. Вони втомлені, змучені та незламані. Вони – люди з великим серцем, які завжди прийдуть на допомогу. А у всьому цивілізованому світі волонтерські рухи, вони існують, не дивлячись на те, в якої економічної, там, політичної чи в якоїсь там ситуації знаходиться країна. Наталія Гейман, Дар'я Пшенична, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Міжнародний день волонтера всім, хто присвятив себе безкорисливому служінню людям, подякували дніпряни. Ти коли кому-то допомагаєш, то тобі теж в житті приходять люди, які тобі готові допомогти. Ти сам повинен перший починати це робити і не чекати ні від кого другого допомоги.
лучше сам начни с себя. Волонтерские организации необходимы, потому что ребята достаточно активные. Я считаю, что с ними надо работать, с ними надо сотрудничать. Так что я только за на все 100%. Без их участия в нашей жизни сейчас это действительно невозможно, потому что это очень активные люди, которые могут в этой жизни чего-то добиться. Я считаю, что это правильно и что это действительно должно быть. Безусловно, волонтеры нужны, потому что я думаю, что есть люди, которые нуждаются в определенной помощи. Если не будет волонтеров, будет все платно, то, соответственно, люди, которые нуждаются в помощи, но не могут себе этого позволить, они останутся без этой помощи. Это люди, во-первых, на которых нужно смотреть широко раскрытыми глазами. То есть они, будем говорить, в ущерб своему бизнесу, чему-то еще, помогают стране и людям. Я так помогала, что-то перечисляла, вещи отдавали для военных в АТО. Він з тієї команди менеджерів, які не боялися експериментувати на держслужбі. Їх не змогло поглинути болото бюрократії. А все розпочати вони доводили до кінця. Так, вони перевіряли систему на слабо. І в результаті хакнули її. Як це зробити, можна прочитати у книзі «Безкінечність. Не для слабаків». І у нас у студії її автор – екс-радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації у 2015-19 роках. А нині радник прем'єр-міністра України Юрій Голик. Вітаємо вас, Юрію. Вітаю. Ми вітаємо вас з виходом книги. Тож розкажіть, як вам вдалося хакнути систему держуправління? Ми не боялись делать то, чего никто никогда не делал, и не боялись сами себе ставить цели. А формально, если вы прочитаете любой закон, то непонятно вообще, чем областная администрация должна заниматься, кроме стандартной формулировки «за все хорошее против всего плохого». Мы себе поставили цели менять качество жизни людей, поэтому мы строили дороги, строили школы, строили детские садики, лучшие детские больницы, строили водоводы и улучшали качество жизни обычных людей. Про що саме книга? Хто її головний герой? Яка сюжетна лінія? Главного героя там нет. Главный герой – это тысячи людей. Это губернатор, его заместители, его советники, все сотрудники областной администрации, все сотрудники областного совета, который является единым целым с областной администрацией, председатели, заместители, начальники департаментов, мэры разных городов, обычные жители Днепропетровской области, волонтеры, которые строили это все вместе с нами. Если вы возьмете любую статистическую там, информацию за 2015-2019 год, Днепропетровская область номер один по качеству развития инфраструктуры. Ни одна другая область в стране, даже при сопоставимых изначальных стартовых позициях и ресурсах, столько инфраструктуры не построила. Поэтому эта книга о тысячах людей, благодаря которым это удалось. А коли ви вперше вирішили написати книгу, ви пам'ятаєте це? Да, це було в кінці минулого року. Ми були на одному із совещань у Різниченка. Ми столкнулись з якоюсь очередною проблемою, яку потрібно було вирішити странним способом, тому що закони виписані у нас достатньо криво, і в них все прописано так, що щоб нічого не відбувалося, був безкінечний процес, але не було результату. І хтось в шутку сказав, давайте напишемо книгу. І я сказав, окей, хорошо, давайте. Так вийшло, що в команді я більше всіх писав і більше всіх читав, давайте я це зроблю. Тому ми привлекли профессионального автора, журналиста, который с нами работал, Андрей Черников, надиктовывали ему разные члены нашей команды разные истории, потом мы это все собирали в один материал, потом мы это все правили руками и дополняли различными врезками в виде постов сайта UA и социальной сети Facebook. А сколько тривало написание книги и яка была найскладнейшая глава? Ну, мы ее писать начали в декабре прошлого года, а фактически закончили в мае. Дальше это уже было литредакторство, вычетка, юристы, там замена каких-то словосочетаний и так далее. А самая трудная глава, наверное, была первая, потому что было очень много мыслей в голове, непонятно было, как начать. А потом, когда уже появилась вся структура книги, каждая глава – это отдельное направление нашей деятельности, то дальше уже было легче. Якими об'єктами, збудованими чи реконструйованими на Дніпропетровщині, ви пишаєтеся найбільше? Ну, их больше 2000, поэтому сложно сказать, какими. Но, наверное, первое, что приходит на ум, это хирургический комплекс больницы Руднева в Днепре. Это современное 7-этажное здание, 6 этажей вверх, 1 этаж вниз, построенное за 1,5 года и 150 миллионов гривен. Так никто не строил в стране. Это самая современная детская хирургия в стране. Самая современная. Первая операция в этой больнице. Девочка Варвара, 25-я неделя беременности ее мамы. Ребенок родился раньше срока, с врожденным пороком сердца. А через 2 дня после рождения
лечения там раньше срока, девочка была прооперирована, будет жить долго и счастливо. Мы вот ради этого, наверное, это все и делали, чтобы понимать, что спасаются детские жизни. Там школа в Соленом, школа в Магдалиновке, детский садик в Обуховке, в Подгороднем или в Романково. Нам до сих пор там пишут смс-ки родители многих детей или директора детских садиков и школ там со словами благодарности и каждый раз приглашают на какие-то праздники, понимая, там, благодаря кому у них такой садик или такая прекрасная школа появилась. І ваші поради новим менеджерам Дніпропетровської облдержадміністрації, можливо, їм буде цікава ваша книжка. Она должна быть им цікава, потому что у нас есть плохая история в стране, когда каждая следующая приходящая команда в любой госорган власти занимается тем, что достает из сейфа первый конверт и валит все на предшественников. Это сейчас у нас происходит в областной администрации. Я бы им посоветовал прочитать эту книжку и заниматься тем, чем занимались мы в 2015 году, когда мы подружились с нашими предшественниками, с командой, которая была перед нами, и долго им задавали разные вопросы, пытаясь понять логику того, что они выстраивали и что нам нужно продолжать. Потому что ни один начатый проект не должен быть брошен, все должны быть закончены, тем более, что в институциональную память областной администрации мы заложили правильные рефлексы. Ими нужно просто пользоваться. Угу. Ця книга, вона буде цікава лише чиновникам чи звичайним громадянам? Я думаю, что она должна быть интересна всем, потому что любой громадянин нашей страны, который идет на выборы, тем более на местные выборы, которые состоятся в следующем году, он должен понимать, что от его голоса, того, кого он выбирает, зависит качество жизни вокруг него, когда он выходит из своей квартиры, из своего дома. И он должен понимать, что когда ему какие-то чиновники рассказывают, что ничего невозможно сделать, все забюрократизировано, это неправда. Эта книга именно о том, что в нашей стране можно делать все даже в существующих идиотских законах. Угу. А де можна буде придбати книгу і, можливо, за неї будуть знімати фільм? Чи є таке? Ну, я не думаю, що фільм будуть знімати. У нас, на самом деле, є терабайти відео по кожному об'єкту, який ми строїли, огромне кількість інтерв'ю членів нашої команди. Це просто можна там смонтувати при желанні. А придбати її можна в будь-якому книжному магазині країни. Її випустило видавництво «Фоліо», крупніше видавництво в нашій країні, тому вона є в будь-якому книжному магазині. І ми її даримо всім бажаючим, хто нам в Фейсбук пише, просто куди її вислати, ми даримо і висилаємо. Дякуємо, що завітали до нас у студію. А у нас у студії був екс-радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Нині радник прем'єр-міністра України Юрій Голик. Він презентував книгу «Безкінечність не для слабаків». Видання для тих, хто прагне зламати не лише стереотипи, а цілу систему. Діти мають виховуватися у сім'ях. Натомість інтернати, що залишилися у спадок ще з радянських часів, реформують за європейськими стандартами. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Наразі майже 12 мільярдів гривень держава виділяє на інтернатну систему виховання. Однак з них тільки 15% йдуть на дитину. Для нас це такий собі діагноз в системі, да? І ми точно не будемо з цим миритися. Наша задача за наступні там, 4-5 років, як мінімум, зменшити вдвічі кількість діток, які змушені перебувати в цих установах. Звичайно, ми маємо намір давати пріоритет сімейним формам виховання. Будемо максимально стимулювати, створювати умови для того, щоб дітки росли в умовах батьківського піклування. Розшукали за добу. У Дніпрі поліція знайшла 14-річну дівчину, яка не з'являлася вдома майже 4 місяці. Весь цей час вона не відвідувала й школу. Більше того, батьки не знали, де перебуває їхня дитина. Дівчину не стали повертати в родину, а влаштували до спеціалізованого закладу. На батька й матір склали адміністративні протоколи та направили на розгляд до суду. Дороги відремонтували, тротуари забули. У Дніпрі в селищі Мирному через відсутність тротуарів діти змушені ходити до школи просто посеред дороги. Автомобілісти не помічають дітей та збивають їх. Мешканці занепокоєні та вимагають від влади вирішити проблему. У ситуації розбиралася наша Олександра Філь. Дев'ятикласниця Ольга щодня ходить до школи зі страхом. Дівчина вимушена йти просто автомобільною дорогою, бо тротуару немає. Машини дуже швидко їздять і приходиться перебігати дорогу. Коли йдеш, ти не чуєш, як вона їде, і тебе просто з дороги друзі забирають. Страшно. Один раз мене чуть не збила машина. Директорка місцевої школи розповідає, у листопаді автомобіль вже збив одну дівчину. Подібні ситуації траплялися неодноразово. Діти наші
йдуть по центральним вулицям селища жилмасиву Мирний, йдуть практично зі школи в школу, не по тротуарним доріжкам. Тобто йдуть там, де проїзна частина. Звичайно, це нас теж хвилює, і ми хотіли би звернути увагу на цю проблему. Автомобільні дороги на Мирному відремонтували рік тому, а от пішохідні доріжки не облаштували. Аби усунути цю прогалину, місцевий мешканець Денис Давидов ініціював петицію до місцевої влади. Каже, розмовляв з місцевими жителями, і більшість не проти прибрати свої паркани та звільнити територію для тротуарів. Хотілося б, щоб власті міста обратили увагу на цю проблему, і якби, щоб вони приняли это решение, чтобы проверили, кто-то, может быть, вылазил, может быть, не вылазил, и какое решение они могут нам предложить в этой случившейся проблеме. Мешканці вимагають облаштувати пішохідними доріжками вулиці Весніна, Сурікова та Баженова. У департаменті благоустрою Дніпровської міськради зазначають, зможуть зробити це в разі додаткового фінансування у 2020 році. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі підбили підсумки конкурсу соціальної реклами «Крик». Переможці отримали грошові винагороди на загальну суму 15 тисяч гривень. Конкурсанти представили понад півсотні робіт на різні теми. Серед них – захист прав людини, національна самосвідомість та екологічна культура. Просто йшов вулицею і мене поразило те, що на дорогах валявся мусор. І я хотів, щоб люди узнали об этом, то, що город грязний, його нужно очищати. Понад 1500 учасників із 25 країн світу. Всі вони приїдуть до Дніпра, аби взяти участь у 18-му міжнародному турнірі зі спортивних танців. Цьогоріч вперше долучаться пари з Японії та Бразилії. Відкриття турніру 7 грудня протягом 3 днів на спортивній арені «Шинник» – відбіркові змагання. Щодня ввечері майстерність показуватимуть найсильніші пари. Із звичайної спортсменки в паралімпійську чемпіонку у доробку дніпровської легкоатлетки Оксани Бутурчук чимало нагород зі змагань різних рівнів. Наразі вона готується до паралімпіади в Токіо. На тренуваннях побувала і наша знімальна група. Ось в цьому манежі тренується паралімпійська чемпіонка Оксана Бутурчук. Весь вільний час дівчина тренується, адже хоче вибороти медаль на паралімпіаді, яка у 2020-му відбудеться в Токіо. На початку тренування вона ретельно розминається, тягне м'язи та суглоби. Далі – спецвправи та прискорення. Після підготовки до змагань чекає найприємнішого. Стоячи на дорожці, вже настраючись на старт, коли представляє тебе і камера під'їжджає, і ти знаєш, що ось там, от через це скло, тебе бачать твої рідні і взагалі Україна, люди, які в тебе вболівають, це надає, ну можна сказати, крила, і іноді робиться неможливе, тому що ось ця підтримка, вона дуже надихає. Історія Оксани як паралімпійської чемпіонки почалась після жахливої автомобільної аварії. Дівчина отримала важкі травми та майже втратила зір. Спортсменка не здалась, стала на ноги і завдяки наполегливості та постійним тренуванням досягла висот на паралімпійських іграх. Я відчувала, що я зробила максимально все, щоб підготуватися до цих змагань. Тому, виборовши 2 срібні нагороди, я була рада. Ну, я знала, що це мій, як то кажучи, приділ, і більше вже навряд чи я б могла ще гарніше. Раніше показати результати, я була дуже задоволена, і це були найвищі результати. Спортсменка наголошує на тому, що до змагань готується не сама. Усі її досягнення – це заслуга великої команди професіоналів. Просто вообще в подготовке к такому старту важен не только спортсмен, важны тренера и важна вся команда. У нас доктор Сурков Олег Анатольевич, это вообще доктор, который очень-очень давно в сборной команде. Это такой профессионал, что если с тобой не работает доктор, массажист, тренера и нет такого единого тандема, то результат не получится. Аби розказати всю історію життя Оксани Бутурчук, недостатньо зняти сюжет. Для цього знадобиться цілий фільм. Якраз про це стрічка «Пульс». Наразі Оксана очікує на вихід художнього фільму, який вийде в прокат вже у січні 2020 року. Паралімпійська чемпіонка переконана, фільм надихне людей на особисті перемоги. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Повернули першу сходинку у чемпіонаті Суперліги. Баскетболісти «Прометею» з Кам'янського здолали суперників з Миколаєва. Виграли з рахунком 73-92. Про напружену гру – далі в сюжеті.
До поєдинку із Прометеєм миколаївці підійшли у гарному настрої, адже у минулому турі впевнено обіграли БК Запоріжжя. А новачок Корабелів Квентін Петерсон у своїй дебютній грі у Суперлізі одразу повторив рекорд сезону в результативності. Мы сегодня хорошо сыграли на подборе, где-то выиграли подбор, справились с их новым легионером, который просто забил 37 очков. Ну и самоотдача, конечно, без этого никак. Додаткових сил кам'янчанам додало повернення їхнього лідера початку сезону Ренді Кулпеппера. Американець відновився після травми та відразу кинувся у бій, багато влучаючи та віддаючи передачі партнерам. На першу перерву Прометей пішов за 10-очкової переваги. У другій чверті команда продовжила домінувати. Прометеївцям вдалося реалізувати швидкий напад та результативну гру у 3-секундній зоні. 3 з 3 китків з периметру закинув Отверченко. На екваторі матчу табло зафіксувало перевагу гостей – плюс 15. Ігру проіграли в мелочах, в деталях, в передачах, в броске. Вони були на шажочок на півтора, наверное, впереди. В каждом компоненте. Против нас играла команда, которая не прощает ошибок, и мы этих ошибок достаточно сделали, чтобы нас наказать за них. У другій половині гри наставник миколаївців намагався виправити ситуацію за допомогою тактичних змін у малюнку гри своєї команди. На деяких відрізках протистояння Корабелам вдалося наближитися до опонентів. Однак Прометей був готовий до несподіванок, розуміючи, за рахунок чого перемагає. Я считаю, что, во-первых, это, конечно, защита, да, и наши ребята молодцы, что с первой минуты начали агрессивно и хорошо защищаться. Это был ключ к успеху. У підсумку Прометей мав кращий відсоток реалізації, ефективніше рухав м'яч та пропускався меншої кількості втрат, що й дозволило команді з Кам'янського довести матч до перемоги. Сергій Сичов, Яна Степаненко, Євген Коненцов, Open News, телеканал «Відкритий». І наразі про погоду: буде мало хмарно, без опадів. Вночі до 8 градусів морозу, вдень до 1 тепла. Вітер західний до 10 метрів на секунду, на дорогах ожеледиться. Більш детально про погоду після випуску новин. І на цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.